Будинок кошового отамана, пушкарня, курені та військова канцелярія. Інформацію про об'єкти історико-культурного комплексу «Запорозька Січ» відтепер можна дізнатися, відсканувавши QR-код. Відеоекскурсії українською жестовою мовою в Національному заповіднику Хортиця створили для людей з порушеннями слуху. Отаман мав свою резиденцію, окрему будівлю, де він працював. Ми зараз знаходимося в будинку кошового отамана. Це один з найулюбленіших нашими відвідувачами туристичний об'єкт комплексу «Запорозька Січ». І для того, щоб людина з порушеннями слуху могла самостійно дізнатися про нього, є такий QR-код. За словами Анни Головко, таблички з 6 QR-кодами розмістили на вході до комплексу, а також в коренях. І за допомогою хататону, на якому ми отримали невеличкий грант, грантові кошти, ми змогли реалізувати цей проект. Ми отримали 1000 євро, посівши 2-е місце. Ідея проекту в чому? Для того, щоб зробити відвідування історико-культурного комплексу «Запорозька Січ» людьми з порушенням слуху абсолютно самостійно, тобто без сторонньої допомоги. Ось, подивіться, це копія козацької гармати. Дуже чудова екскурсія. Це моє улюблене місце – Січ. Кожного року по 2-3 рази можу сюди приходити. Це дуже корисно. Я, якби без перекладача, можу по цьому QR-коду побачити все. Там є переклад. Все тут підходить. Все подобається. Це історія. За словами Анни Головко, при розробці проєкту консультувалися з людьми з проблемами слуху, аби зробити його більш доступним. Ті відео, які розроблялися, вони розроблялися спеціально з урахуванням темпу, який потрібен для начитки, перекладу, саме щоб це був переклад української жестової мови. Тобто ми спілкувалися, отримували консультації. В подальшому в історико-культурному комплексі планують додати ще один QR-код для людей, які не знають жестової мови. Він міститиме посилання на екскурсії з субтитрами. Вхід на Запорозьку Січ для людей з інвалідністю безоплатний, зазначила Анна Головко. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.